Знову рада вітати вас. Синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди, ознайомлює Есміра Інзик. Метеорологи прогнозують для України малохмарну погоду без опадів. Температура повітря буде помірно теплою і коливатиметься загалом від 8 до 13 градусів. Переважатиме північно-західний вітер 3-8 метрів за секунду. Ну а за мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центрі України очікується ясний погожий день, можлива невелика хмарність. Загальна температура повітря не зміниться і коливатиметься у межах від 9 до 12 градусів тепла. Отже, у Вінниці та Кіровограді в день буде 10-12, вище нуля. У Черкасах термометри зафіксують 9-11 зі знаком плюс. Переважатиме північно-західний вітер 3-8 метрів за секунду. На півдні буде сонячно, місцями ймовірна легка хмарність. Температура повітря коливатиметься від 9 до 13 градусів тепла. Отже, термометри у Запоріжжі покажуть 9-11, вище нуля. В Одесі та Миколаєві має бути від 11 до 13 тепла. У Херсоні – 10-12, у Сімферополі повітря прогріється від 11 до 13 градусів. Переважатиме північно-західний вітер – 5-10 метрів за секунду. Малохмарним буде новий день у східних областях України. Опадів метеорологи не прогнозують. Загальна температура повітря коливатиметься від 8 до 11 градусів. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську покажуть 9-11, вище нуля. У Донецьку, Луганську та Харкові очікується плюс 8, плюс 10. Переважатиме північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. На заході України пануватиме ясна погода, також ймовірна невелика хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 10 до 13 градусів. Отже, термометри у Львові, Ужгороді та Івано-Франківську покажуть 11-13, вище нуля. 10-12 очікується у Луцьку та Хмельницькому. У Тернополі, Рівному та Чернівцях має бути від 11 до 13 тепла. Переважатиме північно-західний вітер 3-8 метрів за секунду. У північних областях України метеорологи прогнозують мінливу хмарність. Опадів бути не повинно. Температура повітря буде помірно теплою і коливатиметься загалом у межах від 8 до 12 градусів. Отже, термометри у Києві покажуть 9-11, вище нуля. У Житомирі та Чернігові очікується від 10 до 12 градусів. Плюс 8, плюс 10 має бути у Сумах. Переважатиме північно-західний вітер 3-8 метрів за секунду. В Полтаві у середу, 4 листопада, за прогнозами синоптиків, очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря по місту вночі та вранці коливатиметься від 2 до 4 градусів. А в день термометри покажуть 9-11 тепла, ввечері очікується 7-9, вище нуля. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 72-95%. Переважатиме північно-західний вітер. Швидкість його становитиме 3-8 метрів за секунду. Інформація надана українським гідрометцентром. 4 листопада – свято Казанської ікони Богородиці. Цього дня відбувається справжній перехід від осені до зими, і зазвичай очікуються перші заморозки. Існують і прислів'я – до Казанської не зима, а з Казанської не осінь. Ну, я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Бажаю вам комфорту за будь-якої погоди. В студії була Есміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».